Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білишева. Зухвали замах. На одного із керівників Харківобленерго напали із ножем. Хто стоїть за спробою вбивства? Листи нещастя. Яким посланням американський посол обурив німецьких політиків? І якою буде відповідь? Пан або пропав. Британія завмерла в очікуванні завтрашнього голосування щодо Брекзиту. Що на кону? Пожежа у Києво-Печерській лаврі спалахнула двоповерхову будівлю монастирського комплексу. Сталося це близько 4 годин тому, але рятувальники досі борються із полум'ям. Вже є зв'язок із нашою кореспонденткою Ольгою Теребинською. Оля, тобі слово, що зараз відбувається, чи вдалося вгамувати полум'я? Так, вітаю, Наталю. На даний момент дійсно пожежу ще не ліквідовано. Відомо, що горить двохповерхова недіюча будівля, яка планувалась під реконструкцію. Знаходиться вона на території архітектурного комплексу Києво-Печерської лаври. Пожежа розпочалась близько 16-ї години вечора. І за попередніми даними, в одній з кімнат на другому поверсі, а потім розповсюдилась на дах. Рятувальникам для того, щоб потрапити всередину, довелося використовувати спеціальне обладнання. За попередніми даними, скоріш за все, пожежа виникла на другому поверсі і по дерев'яним перекриттям перекинулась на дах будинку. Рятувальники не змогли одразу потрапити на горище приміщення, тому що виходу з будівлі на нього не було. Рятувальникам довелося вийти з приміщення, тому що сталося обрушення дерев'яного перекриття між другим поверхом та горищним приміщенням, тож рятувальники гасять пожежу зовні. Площа пожежі становить близько 40-50 квадратних метрів. На місці працює більш аніж 40 пожежників. Рятувальники досі не можуть зайти всередину через загрозу обвалу. Постраждалих наразі немає. Поки що це все, що відомо. Обставини і чому загорілося, буде вже з'ясовуватися після ліквідації. Якщо в нас з'являться якісь нові подробиці, ми вийдемо на зв'язок ще раз. Наталю. Дякую, Олю. Ольга Теребинська про пожежу у Києво-Печерській лаврі. 4 людини загинули у ДТП на Харківщині, ще 9 постраждали. У 8 годині ранку біля міста Чугуєва зіткнулися мікроавтобус та легковик. Водій Hyundai не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Водій, пасажирка буса та ще 2 жінки, які їхали у легковику, загинули на місці, травмованих доправили до лікарні. Встановлено, що водій легковика Hyundai Accent не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого допустив зіткнення з мікроавтобусом Renault, який рухався у напрямку міста Харкова. Українські шахтарі досі чекають на свої зарплати. Заборгованість держави перевищила сотні мільйонів гривень, а відтепер гірники взагалі можуть залишитися без роботи. Чому, розбиралися наші кореспонденти. В Україні близько 40 державних шахт. Більшість – збиткові. Гірникам затримують заробітну плату, виробництва не фінансують. Тепер на шахтарів можуть покласти новий тягар. За законом про ринок електроенергії, ці держпідприємства мають вносити передоплату за електрику. Якщо цього не станеться, енергію відключать. За цим вимкнеться система схову води. І шахти просто затопить. Менш ніж за півдоби. Галузь доведена до повного розвалу, до повного банкрутства. Найближчими днями почнуть вимикати електроенергію. Шахта Капітальна, наприклад, в Донецькій області буде затоплена за 7 годин. Шахта Курахівська в Донецькій області за 5,5 годин. Шахта Росія за 4 години. У Луганській області шахта Різька буде затоплена за 7 годин. У Луганській області 4 шахти передбачено на закриття. Це ні з ким не погоджувалось. Це питання не погоджувалось з губернаторами. Ні з профспілками, ні з трудовими колективами. Аби цього не сталося, в Раді необхідно проголосувати законопроект, який дозволить зняти таке зобов'язання з шахтарів. Тож гірники звернулись по допомогу до нардепів. Представники профспілкових комітетів, коли побачили і почули, що шахтам ще на додаток до всіх фінансових проблем прийдеться сплачувати передплату за електричну енергію, а це практично означає зупинку шахт. І їх затоплення. Тобто практично 40 тисяч людей, якщо буде втілений цей перша частина закону про електричну енергію, в тих умовах, які сьогодні працюють шахти, це їх зупинка, і 40 тисяч сімей людей залишаються без роботи. І тому сьогоднішня нарада була ціль відпрацювати механізм, яким чином уникнути зупинки шахт,
зупинки електричної енергії. І я вважаю, що ми цей механізм знайшли найближчим часом. Парламент буде підтримувати зміни до законодавства, щоб дозволити шахтам працювати. На зустріч до гірників засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко запросив і міністра енергетики та вугільної промисловості. Ігор Насалик пообіцяв, гроші для шахт знайдуть. В середу на кабінеті міністрів ми будемо здвигати кошти із майбутніх місяців на січень місяць і шукати кошти для того, щоб забезпечити електроенергію тих шахт, які працюють тільки в плані, щоб їх не затоплювати. Буде розглядуватись питання про внесення вугільних шахт в особливу, скажімо, провести зміни до закону про електричну енергію і внести шахти про без можливості їх відключення. За словами Юрія Бойка, крім зарплат та державної підтримки шахт, необхідно збільшити фінансування на модернізацію підприємств. Оксана Вовк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Один український військовий загинув, двох було поранено. Сьогодні на Донбасі бойовики били із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по наших позиціях поблизу Новомихайлівки та Чермалика. Під вогонь гранатометів потрапили укріплення поблизу Павлополя та Старогнатівки. Загалом, станом на 18-ту годину зафіксовано 5 обстрілів. Українські військові дотримуються режиму припинення вогню. Ситуація залишається під їхнім контролем. Варіанти врегулювання конфлікту на Донбасі сьогодні на вищому рівні обговорювали у Мінську. Які пропозиції прозвучали, про це у нашому матеріалі. Вони обіймаються, як давні друзі, тиснуть одне одному руки та сідають за стіл переговорів. Олександр Лукашенко не приховує, Україна для нього стала рідною. Я і служив там, і багато разів бував там, де і не скриваю, що і мої древні корні уходять куди-то там між Чернігівом і Києвом. Говорять про мирне врегулювання війни на Донбасі. Медведчук зазначає, слов'янські народи мусять самі домовитися, а Білорусь може стати посередницею між Україною та Російською Федерацією. Мінські соглашення сьогодні відомі во всьому світі. Вони состоялись тут. К сожалению, надо отметить о том, что они не выполняются в полной мере, но в любом случае альтернативы им не существует Минским соглашением, и это признают все столицы мира. Лукашенко має найвищу довіру серед іноземних лідерів в Україні. Це дані різних соціологічних досліджень. Президент Білорусі називає конфлікт на Донбасі непорозумінням. Це недорозуміння, іначе не назовеш, надо закінчувати. Братські республіки, народи, братські, ну просто браття, робимо нашим ворогам і суперникам подарок своїми руками. Тому ми придержуємося такої точки зрения. Це характер дружественних отношений між нашими странами. І Олександр Григорьович неоднократно пытался и брал, и берет сегодня на себя, в том числе и посреднические функции в вопросах мирного урегулирования отношений между Украиной и Россией. И вы знаете, что такая функция, она реализуется. Медведчук додає, хоче відновити добрі стосунки між Україною та Російською Федерацією. Для цього, каже, варто знову сісти за стіл переговорів. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». «Північний потік-2» розсварив політиків Німеччини та посла Сполучених Штатів, адже німецьким компаніям-учасницям проєкту дипломат написав листа недипломатичною мовою. Які послав меседжі, розкаже Тетяна Логунова. Лист, який обурив німецьких політиків, датований 3 січня. Тобто адресати отримали його одразу після Нового року. Але зміст послання став відомим журналістам тільки зараз. І ЗМІ одразу оприлюднили його текст. Лист, який зараз обговорюють у владних кабінетах Берліна, посол Сполучених Штатів надіслав керівникам компаній, задіяних у будівництві газогону «Північний потік-2». У своєму посланні Річард Гренел не добирає дипломатичних формулювань. Пише прямо: фірмам, які беруть участь у проєкті, загрожують американські санкції. Адже «Північний потік-2» підриває безпеку України і держав Європейського Союзу і збільшує залежність Європи від Росії.
Обурив німців не стільки зміст листа. Позиція Сполучених Штатів щодо газогону «Північний потік-2» їм добре відома. Скільки сам факт його написання? Представники практично усіх партій заявили, посол має представляти і захищати інтереси своєї країни в Німеччині. Але аж ніяк не вказувати німцям, що і як їм робити. Мовляв, дискусія щодо доцільності будівництва газогону дійсно потрібна. Втім, без тиску з боку Сполучених Штатів. Деякі політики навіть запропонували висловити дипломату протест або щонайменше викликати його на розмову до Міністерства закордонних справ. Але до цього справа не дійшла. Речник посла втім пояснив, лист дипломата не слід сприймати як погрозу. Це просто чітке послання американської політики. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». А в Сполучених Штатах політична пауза найтриваліша за всю історію. Вже понад 3 тижні в країні не працюють урядові структури. Кого у цьому звинувачують американці? Чи запровадять в Штатах надзвичайний стан? Усі деталі в нашому сюжеті. Вони відпочивали на Різдво, залишилися вдома на Новий рік, а тепер пересиджують по домівках зимову негоду. Але вимушеним канікулам ніхто не радіє, адже для сотень тисяч держслужбовців це відпустка за власний рахунок. Немає бюджету, немає роботи. І краю цьому не видно, тож навіть найближчі соратники Трампа просто в телеефірі закликають президента припинити шатдаун і розблокувати уряд, хоча б тимчасово. Я би порадив президентові відновити роботу уряду хоча б на короткий час, на 3 тижні, наприклад. А там побачимо, чи зможемо ми домовитися, чи зможе він зробити це сам, запровадивши надзвичайний стан. Коли в мегапопулярному в Штатах телесеріалі «Картковий будинок» президент Андервуд оголосив надзвичайний стан і фінансував свою програму з резервних коштів, бо Конгрес йому грошей не давав, всі вирішили – непогана фантазія. Законно, але нереально. Втім, зараз Дональд Трамп цілком може повторити хід, вигаданий сценаристами. Запровадити надзвичайний стан через ситуацію на кордоні і почати будівництво своєї стіни, не запитуючи конгресменів. Питання тільки в тому, що жителі країни про це скажуть – підтримують чи ні. А дані останніх соцопитувань тривожні для Білого Дому. За підсумками опитувань, 53% звинувачують у шатдауні Дональда Трампа. І лише 29% вважають, що винні демократи. Це найсвіжіші дані, які спільно отримали телекомпанія ABC та впливова газета Washington Post. Лише 13% американців вважають винними політиків в обох таборах. Більшість бачить провину Трампа. Хоча він щиро сподівався, завдяки скандалу навпаки підняти свій рейтинг. Але він у підсумку обвалився. І може просісти ще більше через черговий скандал. Юристи одразу 2 парламентських комітетів обговорюють зараз правові підстави, аби викликати на слухання під присягою особистих перекладачів президента, які були під час його зустрічі з Путіним. Адже преса розкопала. В Білому домі немає стенограми жодної з 5 їхніх розмов за останні 2 роки. І це може обернутися черговим гучним розслідуванням. Перебити ефект від якого Дональд Трамп здатен, хіба якщо він і справді, за прикладом кіношного президента Андервуда, оголосить в країні надзвичайний стан. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». І буквально щойно Дональд Трамп перервав мовчання, сказав журналістам у Білому домі, надзвичайного стану в Америці все ж не буде, поки. За словами президента, він має на це право, втім сподівається домовитися і зараз не розглядає крайній варіант. Замах на заступника директора «Харківобленерго». Невідомі напали на Дмитра Ісаєва біля його квартири і завдали кілька ударів ножем. Зловмисники втекли, нічого не взявши. Усі деталі знає Світлана Шакера. Все сталося в суботу, 4:30 вечора. Дмитро Ісаєв повертався додому. Біля ліфта на 4-му поверсі його вже чекали 2 в масках. Біля дверей до власної квартири на чоловіка напали 2 невідомих в масках. Вони нанесли кілька ножових поранень та чимось вдарили по голові чоловіка, після чого втекли через пожежний вихід. Поранений зміг подзвонити в двері своєї і сусідньої квартир. Медики викликала дружина. Скорую, это, наверное, Саша вызвал з той квартири, де вони в тамбурі ж в одному. Постраждалого доправили до лікарні. У нього декілька ножових поранень та травма голови. Наразі він у реанімації у важкому стані. Поранення живота, поранення грудної клітини, проникаючі поранення ножові. Травму голови отримав. Нападники нічого не забрали. На місці лишили складений ніж. Діяли швидко і професійно, так що в під'їзді ніхто нічого не почув. То я була на кухні, я не слышала.
там же варишь, кипятишь, оно шум свой, и поэтому я не слышу. Потому что я уже, когда скорая была, и следователи пришли, я вышла, или я увидела, и что кровь. Все, и что шапка лежала возле дверей лифта. У компанії «Харківобленерго», де Ісаєв був заступником гендиректора з економіки, із професійною діяльністю напад не пов'язують. Сусіди кажуть, родина дуже порядна і ніяких конфліктів ніколи ні з ким не мали. Найкраща сім'я Ніно в Одесі. Високий, красивий, як отець, як хазяїн у домі, у нас таких немає. У поліції напад кваліфікували як замах на вбивство. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Житомирщина сьогодні відзначає 75-ту річницю визволення від гітлерівців. З нагоди свята в обласному центрі відбулися урочистості. Все бачив Руслан Смещук. Житомирський меморіал слави з нагоди 75-ї річниці визволення області від гітлерівців палає вічний вогонь. Саме тут відбулися урочистості та святковий мітинг. Я дочка ветерана, інваліда Великої Вітчизняної. І тому це для мене святе, пам'ять про ті страшні події, пам'ять про мого батька, про тих людей, які, не жаліючи ні молодості, ні сил, ні здоров'я, в такій страшній війні перемогли. Людей не дуже багато, але всі прийшли за власним покликом, а не за рознарядкою. На жаль, влада в чергове проігнорувала заходи, присвячені героям Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни. Але сотні небайдужих житомирян сьогодні в різних куточках нашої області вшановують пам'ять героїв і не допустять її втрати. Зараз в Житомирі 18 ветеранів Другої світової, учасників бойових дій. Наймолодшому – 92. Відвідати урочистості вони за станом здоров'я та у таку погоду не змогли. Тож сьогодні їх відвідають та привітають. Сьогодні день народження теж у одного із легендарніших. 95 років, ювілей. Вот, теж учасник Великої Отечественної війни, Бойко. Вот, зараз до нього поїдемо поздравляти. З днем рождения обязательно. Ну, об'їдем по возможності всіх ветеранів. З Житомира Руслан Смещук, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Битва за освіту. На Хмельниччині селяни протестують проти закриття гімназії. Батьки і вчителі на знак протесту навіть перекривали одну із місцевих доріг. Чи вдалося їм відстояти навчальний заклад, знає Сніжана Сидорук. Школа у селі Мухарівщина, Хмельниччині, працює понад півстоліття. Нині тут навчаються учні перших 9-х класів. Учителька математики в розпачі. Каже, невдовзі може залишитися без роботи. Сьогодні мала вже бути закрита, бо директора попередили, якщо сьогодні включиться чи опалення, чи електроенергія, то буде на неї заведено судова справа. У будівлі школи розмістився і дитячий садок. Сюди батьки привозять дітей навіть із сусідніх сіл. Закривають усе, і школу, і садочок, все вони кажуть під ключ. Вони кажуть теж на березів, але щоб батьки самі возили. Що не будуть приїжджати автобусом забирати, бо таких маленьких діток вони перевозити автобусом не можна. Закрити і дитсадок, і школу посеред року вирішили місцеві урядники. Такі рішення ухвалили на сесії напередодні нового року. Освітяни переконують, це порушення закону. Не було слухання, громадського слухання, не було відповідного, не дотримались відповідного регламенту. Вчителі та батьки обурені, кажуть, з ними ніхто не радився, тож вирішили спільно захищати школу. Ми робили акцію протесту. Стояли ми за селом, робили акцію протесту. До нас навіть ніхто не вийшов. Я написала позов в Хмельницький адміністративний суд. Мене підтримали наші мами, вчителі підтримали, будуть свідками разом. Люди запросили до школи чиновників, благають дати можливість їхнім дітям хоча б завершити навчальний рік. Хочу довести до відома, що не тільки не згіден персонал школи із рішенням, не згідне все село. Все село бунтує, всі проти такого рішення. Під тиском людей чиновники поспіхом змінюють рішення сесії і обіцяють, гімназію поки не закриватимуть. Ваша школа продовжує свою діяльність до 1.06.19
2015 року. Далі існує початкова школа і дитячий садок. Чиновники кажуть, на утримання всього навчального закладу в місцевому бюджеті немає грошей. Такі малокомплектні, як зараз Мухарівська, ми вважали, що майбутні вони не перспективні. В зв'язку з тим, що додаткової субвенції нам не додали, протягом 2018 року її зменшили рівно у два рази. В Березівській об'єднаній громаді уже вирішили, замість 12 шкіл утримуватимуть лише 9. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область. В Україні треба поновити державний контроль за цінами. Відповідний законопроект подав народний депутат Сергій Каплін. Я нагадаю, у 2017 році уряд скасував постанову, за якою держава мала вплив на формування цін. Через це, так впевнений нардеп, значна частка українців сьогодні не може навіть дозволити собі купувати товари першої необхідності. Тож у справу має, на його думку, втрутитися держава. Міжнародний валютний фонд говорить про те, що у наступному році кишені і гаманці простих українців будуть максимально спустошені. Наша команда не розуміє, як і мільйони наших співвітчизників, яка природа цього зростання. Точніше, ми чітко розуміємо, що це виключно спекуляція. І ми вимагаємо від уряду і коаліції запровадити чітку систему контролю над цінами на продукти харчування, на ліки, на одяг, на найбільш чутливі для простої людини позиції. Справа Миколи Мартиненка політично вмотивована та не має належних доказів. У цьому впевнений адвокат екс-нардепа Петро Бойко. Сьогодні під час судового засідання розглядали документи панамської компанії, яку УСАП пов'язують саме із Мартиненком. Проте сторона захисту запевняє, що прокурори приховали деякі деталі перекладу документів із Панами, які чітко засвідчують, що підсудний невинен. Там є картка з зразками підписа Іскавенка і Мартиненка. Просто сказати, що немає експертизи, якщо ви кажете, що це не його підписи, ви маєте право кримінально-процесуальне законодавство на той час передбачав можливість провести експертизу підписів і захисниками. Я наочно бачу, як розвалюється ця фейкова справа. Прокурор тягне цю справу як може, щоб уникнути отого моменту своєї ганьби. На сьогодні зрозуміло, що ніхто ніде нічого не крав, що ніякої шкоди немає. По цій кримінальній справі немає жодного підпису Мартиненка, більше того підпису, по якому була б зроблена експертиза. Мер польського міста Гданськ Павел Адамович, на якого напередодні був здійснений напад, помер у лікарні. Про це повідомляють польські ЗМІ. Я нагадаю, під час виступу на мера на благодійному концерті на сцену піднявся чоловік та завдав йому кілька ударів ножем. Нападника затримали. Його раніше судили за пограбування банків, а також лікували від психічних розладів. Злочинець свій вчинок пояснює помстою партії «Громадянська платформа». Поліція зреагувала не одразу. Він вибіг на сцену, тримаючи ніж у правій руці. А потім почав кричати, що 5 років просидів у в'язниці через опозиційну партію. Це все, що мені вдалося почути. А моя донька помітила ніж, і ми одразу пішли. Він сміявся і був дуже щасливий, що таке скоїв. Він не поспішав, не втікав. Він хвалився тим, що зробив. На грані фолу Брекзіт під великим питанням. Від завтрашнього голосування у парламенті залежить, чи відбудеться вихід Британії із ЄС взагалі. Світлана Чернецька з подробицями із Лондона. Уся увага зараз зосереджена на цій залі. Саме тут, у нижній палаті британського парламенту, завтра приймуть історичне рішення для країни. Голосуватимуть щодо угоди з Брекзиту між Лондоном та Брюсселем. Домовленість, яку вдалося досягнути прем'єр-міністрові Мей, не надто популярна серед депутатів. Тож дуже ймовірно, що її відхилять. Насправді, єдиний успіх Терези Мей полягає в тому, що їй вдалося об'єднати і тих, хто голосував за вихід з ЄС, і тих, хто голосував проти. Обом сторонам не подобається її невдала угода з Брекзиту. Тож тепер прем'єра чекає розплати за цей провал, поразка в парламенті. Тереза Мей зробила останню спробу переконати депутатів підтримати її угоду щодо Брекзиту. Вона попередила, якщо голосування провалиться, Брекзит взагалі може заглухнути на фініші.
Якщо документ відхилять, існує загроза вийти з ЄС узагалі без угоди. І це буде жахливо для нашої економіки, нашкодить кожному британцеві. Інший варіант – Брекзит взагалі не відбудеться. І це стане першим випадком в історії Британії, коли влада проігнорує результат всенародного референдуму. За прогнозами, проти угоди голосуватимуть опозиційна лейбористська партія та близько сотні депутатів з консервативної партії, яку очолює прем'єр. Тож швидкої розв'язки Брекзиту очікувати не доводиться. Тим часом у Європарламенті й досі сподіваються, що Брекзиту взагалі не буде. Понад сотня євродепутатів підписали відкритого листа із закликом до Британії залишитися в ЄС. Мовляв, навіть зараз не пізно передумати. А Брюссель готовий прийняти норовливу країну назад із розкритими обіймами. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Небувалі снігопади засипали прикордоння Австрії та Німеччини. Негода вирує з минулого тижня та вже спричинила смертоносні лавини. Завіруха не припиняється. Найближчими днями очікується, що в Альпах сніговий покрив потовше ще на півметра. У німецькій Баварії до ліквідації наслідків залучили усі надзвичайні служби та навіть військових. Кілька районів Закарпаття досі залишаються без електрики. Область потерпає від негоди, там тривають сильні снігопади. Також через це небезпечно і в горах, і на дорогах. Усі деталі у репортажі Мар'яни Мартин. Сніжити на Закарпатті почало вночі. У день опади посилились. Різке погіршення погоди спричинило обриви електродротів. Наразі в області 24 населені пункти знеструмлені. Через налипання мокрого снігу в Ужгороді падають дерева. Одне з них розтрощило машину. А от у Хусті снігового натиску не витримав павільйон на ринку. Найбільше від негоди страждають водії. Через плюсову температуру сніг на дорогах перетворився на суцільну кашу. Автівки ковзають і навіть на незначних підйомах котяться донизу. Буксують легковики, маршрутки та машини швидкої. Дуже важко, бо фактично ніхто нічого не прибирає, техніки мало, затори, обочини не почищені, ні припаркувати швидкої важко. Рятувальникам уже 18 разів доводилось витягати машини з узбіч. Комунальники не встигають прибирати сніг. Складно рухатись і пішоходам. Автобуси, я не знаю, половина видно не вийшла. Ходити неможливо. Таке враження, що наші мери і керівники міста, напевно, літають на літаках або на вертольотах, що вони не бачать, що робиться в місті. У високогірних районах сніговий покрив збільшився на 30 сантиметрів. Оголошено третій ступінь лавинної небезпеки. Рятувальники Закарпатської області звертаються до туристів, перш ніж вирушати у туристичні походи, зареєструватися в рятувальному відділенні. Якщо ви вирішили кататися на лижах чи сноубордах, відповідно робити це на визначених трасах. Ну а енергетиків, шляховиків та комунальників уже перевели у стан підвищеної готовності. За прогнозами синоптиків, сніжитиме в області ще щонайменше 3 дні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Наступ на свободу слова. Скандальна суддя Господарського суду Києва Вікторія Сивакова звинуватила активістів у втручанні у суддівську діяльність. Фактом тиску на правосуддя вона вважає власне інтерв'ю, записане журналістами «Стоп корупції». У ньому суддя визнала своє знайомство із адвокатом Андрієм Богданом, який у тому ж суді представляв інтереси однієї з сторін у справі «Каховка протеїн Агро». Тоді Сивакова ухвалила рішення на користь клієнтів свого товариша адвоката. Скаргу судді розгляне Вища рада правосуддя. Там активісти «Стоп корупції» анонсували проведення мирної акції протесту через тиск на журналістів. Мітинг проведуть завтра перед початком засідання. Сивакову відставку! Сивакову відставку! Сивакова Вікторія – це суддя Господарського суду міста Києва, яка є дуже одіозною, оскільки була замічена на раз у корупційних та рейдерських захопленнях приватних підприємств. Помічником даної судді є так званий адвокат Андрій Богдан. Це друг та помічник чоловіка судді Сивакової.
Посвідчення кандидата у президенти отримав сьогодні Валентин Наливайченко. Він закликав однодумців об'єднуватися і пильніше контролювати прозорість виборів. Для цього пропонує відкрити центри правової підтримки у кожному регіоні, де є виборчі штаби. За словами політика, для цього є підстави, адже інформація про підкуп виборців уже з'являється. Я стверджую, як людина, яка справді знає, особливо чуємо зараз від наших представників в областях, в районах, що головна загроза для президентських виборів – це фальсифікації. Настав час для влади, особливо для керівників правоохоронних органів, для нової судової системи, щоб був створений міжвідомчий високого рівня штаб для реагування на всі правопорушення під час виборчого процесу. Невідворотність покарання за можливі правопорушення, втручання у вибори має стати зараз пріоритетом номер один. У Черкасах батьки 13-річної Віталіни Позняк уже півроку намагаються встановити винних у смерті своєї доньки. Влітку дівчинка відпочивала у санаторії, їй раптово стало зле. Вона померла у кареті швидкої допомоги. Ми розповідали цю історію наприкінці літа, та відтоді причини її смерті так і залишаються таємницею. Це я вже намалювала після смерті досі. Так, так і в мене було бажання. Я і доця. До дитячої кімнати своєї доньки Оксана намагається не заходити. За півроку після смерті Віталіни в кімнаті майже нічого не змінилося. На своєму місці, немов чекаючи на її повернення, лежать шкільні зошити, а в шафі новенька форма. Перед початком навчального року Віталіна відпочивала в санаторії «Сосновий бір». Оксана запевняє, донька була цілком здорова, але буквально через 10 хвилин після телефонної розмови з нею поскаржилася однолюдкам на головний біль. Зі слів дітей, вони спочатку довго шукали медсестру, коли знайшли, та, проконсультувавшись з лікарем телефоном, дала дитині якісь препарати, та тій стало ще гірше. Ще через 40 хвилин медсестра таки викликала швидку, але було запізно. На мою думку, причиною смерті є дуже стрімка алергічна реакція на один із компонентів лікарських засобів. Це вказано у висновках комісії, яка була проведена. У висновках обласної медичної комісії зазначено, давати корвалол дитині ні медсестра, ні лікар не мали права. До того ж, про погіршення стану Віталіни вона повідомила лише після її смерті. Та попри це, обурюється батько дівчинки, до медперсоналу санаторію комісія наказала лише вжити дисциплінарних заходів, а навколо закладу звести паркан. Вирішити питання встановлення огорожі на території установи. Те, що вони пишуть, воно ж взагалі... Я навіть не знаю, як можна таке писати батькам, які втратили свою дитину. Одразу після смерті дитини керівництво санаторію натякало, мовляв, їй погіршило після дискотеки. Та за нашою інформацією, ні алкоголю, ні опіатів у крові дівчинки експерти не виявили. Лікаря, який надавав консультації медсестрі телефоном, ми в санаторії не застали. А головний лікар, посилаючись на таємницю слідства, ситуацію не коментує. Я сказав, ми вибачаємося, що таке сталося, це горе велике, людей. Більше я нічого не можу сказати, бо я навіть висновки в комісії всіх не бачу. Ось. Ще в серпні поліція відкрила провадження за статтею «Умисне вбивство». Та за півроку підозру слідчі нікому так і не оголосили. Наполягають, зроблять це, коли всі експертизи будуть завершені. Це першочергова була кваліфікація відкрита. Якщо будуть встановлені якісь додаткові версії або причини, можливо, буде перекваліфікація. Але це вже в ході досудового розслідування. Та коли закінчиться розслідування, не знають навіть самі поліцейські. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаси. Ангел, що втратив зірку, до прифронтової Авдіївки приїхав дитячий театр із казковою виставою. Гастролі організував штаб операції об'єднаних сил. І хоча до лінії зіткнення лічені кілометри, у глядацькій залі спокій і святковий настрій. Геннадій Вівденко переконався. У залі будинку культури Авдіївського коксохімічного заводу сотні дітей. Більшість із них пережили обстріли бойовиків. Але сьогодні у них в гостях Чернігівський дитячий театр. Я хочу процитувати Тарковського. Він сказав, що чим більше в мірі зла, тим більше ми повинні нести і робити прекрасного. Це прекрасна вистава. Ми допоможемо дітям, ми допоможемо людям якось побороти цю проблему, ці страхи. Вистава відзначена кількома преміями, а декорації до неї розробляла 9-річна дитина. Виступ театру майже на лінії фронту організував штаб операції об'єднаних сил.
Об'єднані сили демонструють, що міста Донеччини, Луганщини, вони безпечні. В цих містах може розвиватися українська культура. За сценарієм «Янгол» загубив зірку з неба. Люди на землі, які її знаходять, спочатку думають її продати, але потім усе ж таки повертають «Янголу». Ця вистава визнана як одною з найгарніших вистав в Україні. Все, що краще, ми долучаємо до тих людей, які проживають на території Донеччини і Луганщини. Добро, воно має перемогти зло. І ми цим показуємо, що добрі люди з добрими намірами і з твердою вірою в нашу світлу перемогу обов'язково переможуть те зло. Діти з задоволенням діляться враженнями від вистави. Понравилось, как там полицейский брызгал пистолетом. Всім їм дуже сподобалось. Дуже-дуже дякуємо за те, що ви приїхали до нас в Авдіївку. Приїжджайте ще. Попереду у Чернігівського театру ще 7 фронтових міст, таких як Попасна, Мар'їнка або Бахмут. Ці вистави будуть тривати для дітей. Є перед операцією об'єднаних сил і таке бойове завдання. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Народні традиції з сучасними трендами. На Тернопільщині фестиваль «Маланок». Його проводять уже третій рік поспіль. І цього разу змагалися 13 колективів. Як усе пройшло, бачили мої колеги. Свята Маланки жителі Синькова чекають з нетерпінням. Заздалегідь шиють костюми, розучують щедрівки та колядки. Тут, у гардеробні місцевого будинку культури, наряджають головну героїню свята Меланію. За старовинними звичаями цю роль грає неодружений хлопець. Цьогоріч ця місія випала 22-річному Михайлові. Хлопець зізнається, бути головною героїною свята для нього неабияка честь. Відчуття, настрій святковий, дуже гарний. Тому що це відтворюємо давні традиції, які наші традиції, які відтворили наші бабки, тати, мами, діди. Та потрапити на свято не так вже й просто. При в'їзді в село імпровізований пропускний пункт. Вітаю з цими святами, з цим великим, величезним святом в нашому селі. Таке гарне, красиве свято, Василія, збирають ці маланки. І ми вас запрошуємо на це свято. Просимо позолотити ручку. Біля сільської ради збираються колективи. Цьогоріч їх 13. Тут і козаки, і цигани, і герої мультфільмів. Святковою ходою усі рушають вулицями села. Ой, радуйся! Тринадцятирічний Роман отримав роль господаря. Кожух та вишиванку випросив у родичів. Найцінніший реквізит – чоботи. Їм вже півстоліття. Був дід колись так само виступав, їздив в цім костюмі. Так костюм. Вишиванка стара, кирзаки файні, колишні німецькі. Потім усі збираються на головній площі Синькова. Подивитися на Маланку приїхали гості із сусідніх міст. Уже по селах трохи починає пропадати оця свята, а це ще тут ще підтримують. І, ви знаєте, спонукають ці кругом села ще щось готувати. Маланка вже стала візитівкою Синькова, і з кожним роком фестиваль набуває популярності. Проводити це свято запропонував український бізнесмен Дмитро Фірташ, котрий тут народився та виріс. Його родина піклується, аби народні традиції та старовинні обряди зберігалися і передавалися від покоління до покоління. Збираються колективи, придумують сюжети, сценарії пишуть самі, продовжити традиції, щоб не вмирали традиції. Молодь підростає, у них вже інакші тепер пріоритети. Вони найхоч знають своїх предків, своїх традицій, щоб вони жили далі. Кожний народ, який зберігає свої традиції, вивчає свою історію, продовжує колядками, піснями з душу свого народу, він буде залишатися вічним, ніхто не зламає. А позмагатися колективам є за що. Найкращі маланкарі отримають 20 тисяч гривень, за друге місце дадуть 10 тисяч. Всі решта учасників, незалежно від місця, отримають 5 тисяч. Гулятимуть в Синькові до пізнього вечора. Завершиться святкування старовинним обрядом спалювання дідуха. Опісля учасники та гості разом заколядують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Тернопільська область. А українські художники поїхали дивувати бельгійців до Брюгге. Там організували тиждень української культури. Що привезли наші майстри, розкаже Олена Абрамович.
Центральна площа міста Брюге – галерея, де виставляють свої праці сучасні художники з усього світу. На тиждень стала домівкою для українських митців. Графіка, калейдоскоп, картини килими, екстравагантні посмішки та американська статуя свободи в образі мавпи чи британська королева з головою зебри. Так бачать світ українські митці. Я хотіла показати хрупке рівновесі мірової політики от в цій короні. Собственно говоря, політика такі речі, чорне-біле. Кожен відвідувач бачить у цьому полотні щось своє, розказує авторка Ольга Адам. Яких тільки версій не наслухалась. Мені кажется, що я взагалі зробила не картини, а якісь меми. Ну, то есть что-то такое популярное, потому что каждому хочется, ведь все тянутся инстинктивно за телефоном и сфотографировать. Бельгійці та туристи фотографуються, замовляють портрети, купують сувеніри та картини. Організаторка, художниця Світлана Лабіга зібрала роботи майже двох десятків українських митців з усіх куточків країни. Оце з Донецька, це художник Сергій Захаров. Це взагалі легендарна особистість. Два місяці він знаходився в підвалах, його арештували. І, бачите, це такі він картини малював, за ці малюнки, за ще такі інсталяції, які він по місту там ставив. Летіти до Бельгії художники мали за свій кошт, тож присутні на виставці не усі. Проте ті, хто таки сюди дістався, не жалкують. Насправді це перша виставка, де така кількість дуже сильних українських художників зібралась, і саме в такому прекрасному місці. І дуже важливо нам поспілкуватись, поговорити, зрозуміти, де ми, де наше мистецтво. Мистецтво в нас завжди було в цьому місті, в Брюге, в Бельгії. Це був фламандський стиль, на якому вивчалися всі художники, вчилися живопису. Для себе, в якому далі жанрі, стилі і які речі в плані філософії я хочу далі робити. Надалі таких заходів буде більше, обіцяють в українському посольстві в ЄС, бо збільшилось фінансування і є кому цим займатися. З'явилась така концепція культурна, ну принаймні в Міністерстві закордонних справ. І з'явились люди, які живуть цим і хочуть багато робити. Сумно, але сьогодні більшість бельгійців, якщо і чули про Україну, то про війну та корупцію. Але ж українці набагато більше. Це освічені творчі люди, і нам треба дізнаватися більше про саме таку Україну. І така нагода буде вже наступного тижня у Брюсселі в рамках Днів кіно. Показуватимуть і українські стрічки. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Герцогиня Кембриджська Кейт Міддлтон не запросила на свій день народження Меган Маркл та її чоловіка принца Гаррі. Про це стало відомо напередодні святкування. Королівські фанати, які стежать за життям монаршої родини, помітили, що між герцогами вже протягом кількох місяців виникають конфлікти. Наразі ЗМІ спростовують цю інформацію. Вони наголосили, що подружжя не приєдналося до святкування через щільний робочий графік. Чого вимагають мексиканські жовті жилети, що не поділили мерія Рима та католицька церква, та як виглядав би Трюдо, якби був би афганцем? Про це та інше в нашому огляді. Жовті жилети у Мексиці. Сотні незгодних вийшли на вулиці за прикладом французьких протестувальників. Обурила мексиканців нестача бензину. Люди вистоюють кількагодинні черги на заправках, а на деяких АЗС його продають не більше 10 літрів в одні руки. Причина дефіциту у нафтодобувній країні – війна президента з чорними нафтодилерами. Тільки торік, завдяки незаконним врізкам у трубопроводи, вони вкрали пального на 3 мільярди доларів. Чиї скарби? Мерія Рима і католицька церква сперечаються через монети з фонтану Треві. І є за що. Щороку зі знаменитого водограю виймають приблизно 1,5 мільйона євро. Традиційно ці гроші передають католицькій доброчинній організації «Карітас», яка допомагає знедоленим. Але мер італійської столиці хоче, щоб ці гроші допомогли підлатати напівзруйновану міську інфраструктуру. Рішення влади має набути чинності у квітні. Китай святкує День просвітлення Будди, або, як ще його називають, фестиваль Лаба. Свято проходить по всій країні. Це і традиційні танці драконів, і яскраве світло міріадів ліхтариків, і неймовірне піротехнічне шоу. Ця традиція бере початок у стародавньому Китаї. Так жителі Піднебесної просили вищі сили про добрий врожай.
А у Японії відзначають День повноліття. Це велике свято для всіх, кому цього року виповниться 20. Саме в цьому віці молоді японці офіційно стають дорослими. За традицією, у цей день винуватці свята гарно вбираються, обов'язково фотографуються, а ще приймають вітання та настанови від старших. У Британії презентували першу у світі електронну книгу для незрячих. На тактильному дисплеї відображається одразу 9 рядків тексту шрифтом Брайля. Це приблизно третина книжкової сторінки. А вмонтований комп'ютер за потреби змінює рельєфне зображення. Розміром такий рідер зі звичайний ноутбук, тоді як, приміром, друковане Брайлем видання Біблії займає 1,5-метрову полицю. Несподіванка на афганському шоу талантів. Там виявили двійника канадського прем'єра Джастіна Трюду. Абдул Салам Мафтун вийшов на сцену співати та вразив неймовірною подібністю до заокеанського політика. Розрізнити двох чоловіків допомагають хіба що густі брови та золоті зуби афганського таланта. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора та приємних новин. Бачимось.